чекаю, ти па небеса. Я лечу і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і марвом фантазій. Я лечу до тебе, Вінс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми. І мене веди до перемоги, Вінс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаємо по землі, ми дружно. Вінс, чарівниці Вінс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінс. Вінкс. В попередній серії, попри допомогу принцеси Аментії, Айсі таки вдається вкрасти кодекс. Тим часом Блум з друзями потрапляють у пастку на зламаному фунікулері. Переборовши себе, Блум рятує друзів. Це пробуджує сили Чармікса. Сила Чармікса. Нам треба було відпочити. Так, приємно відволіктися від Даркара і його лихих планів і поніжитися на природі. У червоному купальнику я схожа на рятувальницю, правда? Так, дуже схожа. Може, влаштуємо пляжний показ мод? Боюся, хлопці зайняті. Так, хай злізуть із тих штук і побудуть з нами. А я мрію мати мотоцикл, щоб кататися з ними. Стелла, чому ти не можеш розслабитися і насолоджуватися спокоєм? Так. Тут немає крамниць, хлопці не звертають на мене уваги, і техно без купальника. Я не хочу засмагати, тож купальник мені не потрібен. Зрозуміло. Що? Тепер усі чотири частини кодексу у мене. Настав час почати завоювання. Так, володарю, ця енергія зробить вас непереможним. Дивіться! Я звільню кристал влади. Його енергія перейде у мене. Лейло, чому ти не граєш? Ця гра для тебе. А ти чому не граєш? Тобі не подобається їхня форма? Не всі шаленіють від спорту, а ти носиш палиці, щоб бути крутішою? Це не аксесуар, а хмиз. І навіщо він нам? Для похідного вогнища. Ти бувала в поході? Ні. А вогнище розпалювала? Ні. Ти не можеш жити без торгових центрів і крамниць? Ти що? Так, я така. Що сталося, лорде Даркар? Забагато темряви, забагато тіней. Але ж темрява – це ваша сила. Так хіба може бути забагато темряви? Я зрозумів. Мені потрібно ще дещо, щоб закінчити ритуал. Що саме? Ми його добудемо, володарю. Це енергія, яка збалансує мої темні сили. У кого вона?
Де нам її знайти? В одній з Вінксблум. Це вогонь дракона. Я так і знала. Мені потрібна її сутність. Ідіть і принесіть її. То що? Що робимо завтра? Повертаємося в місто. А я хочу зайти глибше у ліс. Там живуть величезні тварини і дивні створіння. Схоже, це буде весело. Чато. А може відправимо вранці листівки? Леді на канікулах завжди посилають листівки батькам. Мозо, як же твій батько? Усе гаразд. Я ніколи не посилала йому листівок, але хотіла б спробувати. Чарівні листівки! Блум, ти дещо забула. В диких землях немає магії. Точно, не можу звикнути. Настав час показати дівчатам справжнє життя, коли немає чарівних сил і треба розраховувати лише на себе. Не забуваємо, що сталося, коли я отримала свій чармікс. Справді, у всіх є така можливість, так? Якщо ми можемо допомогти, просто скажіть. Чармікси стануть у пригоді у боротьбі з Даркаром Валфеї. Вони ховаються у диких землях? Скажіть, де Вінкси, ми схопимо її. Ту мерзотницю. Дикі землі вільна від магії зона. Я її не бачу. Вільна від магії? Саме так. Ніяких чарів? Що ми робитимемо? Не бійтеся, глумікси дадуть достатньо сил для кількох заклять. Уперед, приведіть мені Блум. Я отримаю вогонь дракона. Швидке транспортування. Мене аж піднуджує. Нас менше і в нас дуже мало сил. Потрібен хороший план. Добре, це те, що треба. Без чарів Вінкс немає шансів. Що це? І гадки не маю. Скаю, тут щось не так. Я відчуваю. Шкода. Це дуже романтичне місце. Не хвилюйся, Блум. Я стоятиму на варті. Коли що, я тебе розбуджу. Ти перша дізнаєшся. Ти не спатимеш цілу ніч? Не турбуйся. Це канікули для вас, тож відпочивай. На добраніч, Блум. Сидіти. Отак. Добре. Дуже добре. Тепер ви, слуги Трікс. На ваших землях загарбники. Вінкс і спеціалісти-воїни. Вони ваші вороги. Знайдіть їх, вистежте їх. Одну з них руду, Блум, упіймайте. Вперед! Зробити листівки – класна ідея. Треба пам'ятати рідних. І це нагадує про те, як добре вдома. Лейло, сфотографувати тебе? Ні, дякую. Ти помирилася з батьком, а мені ще рано слати листівки. Сонько, як тобі спалося?
Спала б ще довше, якби не це яскраве сонце. Ми робимо листівки для батьків. Чудово. Я приєднаюся через кілька хвилин. Я думала, ти хочеш послати батькам своє фото. А вже ж хочу. Просто не знаю, що написати. Батьки Стелли розлучені. Вона мало з ними спілкується. Я не знала. Вона вдає, що їй байдуже. Але вона дуже вразлива. Я піду погуляю в лісі. Будь обережна. Не сходь зі стежки. Так, якщо заблукаєш, тебе буде дуже важко знайти. Добре. Я не знала, що батьки Стелли розлучилися. Схоже, я геть не знаю дівчат. Нарешті Стелла влаштувала модний показ. А ми будемо суддями. У вас усіх є фаворитки. Ніби в тебе її немає, Рівена. Стелла, що сталося? Треба починати. Я хвилююся за Лейлу. У вас же не найкращі стосунки. Дивно, що ти помітила, але це правда. Скасуємо показ і пошукаємо її. Ні, продовжуйте. Я сама її знайду. Вона пропустить своє шоу? Блум, ми готові. Іду. Так, звідки я прийшла? Аго! Де всі? Пів, прокинься, я боюся. Я сама. Ні, ти точно не сама. Стелла, ти мене налякала. Пробач, я ненавиджу, коли мене ігнорують. Що ти тут робиш? Прийшла по тебе. Ми влаштуємо показ мод для хлопців. Ти хочеш, щоб я брала участь? А ти б цілий день просиділа в лісі сама? Мені теж буває самотньо. Тобі є справді? Ще пак, наприклад, тут. Я геть сюди не вписуюсь. Тому й хочу покликати тебе на показ. Стелло, дякую. Що відбувається? Схоже на дзеркало. Це камінець у формі дзеркала. Чармік з добре мене знає. Стелло, в тебе вийшло супер! Ти чула? Без чарів з ними не впоратися. А як же твій Чармікс? Спробуймо. Стелла, чарівниця Вінкс. Ми команда Вінкс. Чармікс. Енергія та сила подолати злючий стріс. Ми фей клубу Вінкс. Дзеркальне полум'я. Вийшла? Не впевнена, що вийде ще раз. Тікаємо! Було весело. Але якось дивно без Стелли. Я хвилююся. Куди вона поділася? Невже вони заблукали? Не бійтесь, тут безпечно. Це точно тут живуть звірі, а не монстри. Ще хтось отримав свій Чармікс? Ні, і без чарів це полювання на осліп. Сидячи склавши руки, ви їх не знайдете. Не кажи так. А що таке? Це неприємно. Я не хочу вас злити, я кажу те, що є. Але ти... Не подобається? Ні, я... Подумай, перш ніж відповісти. Тікай. У мене є ідея. Не кидай мене. Не хвилюйся. Чудово. Швидше, зупинятися не можна. Вибач, я не хотів тебе налякати. Що ти хотів? Схоже, ви з Рівеном посварились? Так. Що ще нового? По-моєму, у вас це часто буває.
Музо, глянь мені у вічі. Сваритися – це найпростіше. Я знаю, іноді я переборщую. Чесність вимагає сміливості, і вона в тебе є. Так, але як дізнатися, кому довіряти? Для початку піди цією стежкою. Туди? Навіщо? Туди пішов Рівен. Сам? Цікаво, що він задумав? Не просто працювати не на повну силу. Ця чарівна пастка впіймає нашу маленьку Вінкс. А як ми їх заманимо? Це зроблять звірята Дарсі. Заженуть їх у пастку. Що він робить? Рівене, що відбувається? Тихо. Я стежу за нею. Треба сказати Блум. І дізнатися, що замислили Трікс. Твоя правда. Розділимося. Лишайся тут, а я покличу Блум. Ні, ти лишайся, а я піду. Ти залишиш мене з нею? Не боїшся? Мабуть. Я маю тобі довіряти. І ти знаєш, що для тебе краще. Вийшло. Я повірила Рівену. Я відчуваю... Камінець у формі музичного ключа. Я почуваюся такою сильною. Швидше, вони нас доганяють. Добре, що далі? Дзеркало не зарядилося? На трьох не вистачить. Має ж бути вихід. Дзеркальце відбиває світло. Подамо ним сигнал. Гаразд. Чарівниці Вінкс. Ми команда Вінкс. Чарнікс. Енергія. Де сила подолати злючість. Трікс. Ми фейклогу Вінкс. Стелла! Навіть з Чарниксом перетворення не тривале. Гаразд, б'ємося до перемоги. Брендоне! Брендоне, позаду! З вами все гаразд? Брендоне, ти такий сміливий. А ти не постраждав? Думаю, все гаразд. Мені подобається тебе рятувати. Брендоне, я не за це тебе цілую. Здійснення мрій. Що сталося? Ми помітили сигнал. На нас напали тварини. Не подобається мені тут. Щось тут не так. Так, я відчуваю небезпеку. Пам'ятаєш ті звуки, які я почула вночі? Який у нас план? Іноді найпростіший і найкращий. Тікаємо! Ви чули? Схоже, вечірка почалась. Закладаюся, вони біжать до пастки. Опіймати Блум так просто. Даркар буде задоволений. Брендоне, дамо їм бій! Не нападай на маленьких! Чату, обережно! Їй плюс! Вони повільні, як черепахи! Я така сама, бо не можу літати! Ми не можемо їх стримувати! Так, і не дивно! Пригнися! Муза, чарівниця Вінкс! Команда Вінкс починає і енергія. Чарнікс! Де сила подолати злючість Трікс. Ми фейклогу Вінкс. Максимальна гучність! Це звук чарівної сили. Музо, долина – єдине місце без монстрів. Навіть не знаю. Вибору немає, туди. Я чую, вони йдуть.
Ще зовсім трішки. Це неприродно. Звірі не атакують без причини. Закладаюся, це Даркар. Точно, я бачила Дарсі. Треба рятуватися втечею. Стійте! Це пастка. Вас женуть просто у неї. Ти впевнений? Абсолютно. Я чув розмову Трікс. Рівен, ти вже допомагав ворогам. Хочете врятуватись? Ідіть по моїх слідах. Ви чули? Ходімо! Вийшло. Монстри наближаються. Треба тікати. Куди, не підкажеш? Ми не перевершені. Вінкс кінець. І спеціалістам теж. Їм не втекти. Відступати нікуди. Але пастки ми уникнули. Тепер ми оточені. Що робити? У наступній серії Тіммі придумує план, щоб впіймати і Трікс, і монстрів, але Техна не вірить у нього. Потім вони вдвох потрапляють у пастку Айсі. І тільки Тіммі зможе знайти вихід. Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Ми чарівниці Вінкс і кращих.